Маркіян Шашкевич, читанка для діточок. Укладач Ярема Гоян. Байки та повістки у виконанні вчителів та учнів з Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич. Про милість і вдячність родичам. Багатий князь їхав коло поля і побачив чоловіка, що весело співаючи орав. Добрий князь підійшов до веселого благодаря і почав з ним розмову, а за декілька запитань довідався, що поле те не його, і що він наймається в одного господаря за невеличку плату. Але як ти можеш так мало заробляти і ще й так весело приспівувати? Я й цього всього заробітку не виділяю для себе, лише третя частина мусить мені належати. А то як? Де ж дві частини діваєш? Чесний пане, одною частиною я виплачую довги мої, другу частину визичаю, а третю для себе притримую, з неї і живу. Князь загадки не зрозумів, а робітник допоміг йому розгадати. Ось дивіться, чесний пане, ділю я свій заробіток на три частини. Одну частину виділяю родичам моїм старим, що вже знемогли і працювати не здужують. Бо вони мене виросли, і коли я ще був малий і не здалий до праці, годували та зодягали мене. Другу частину я дарую дітям своїм. Тобто так, я купую для них одяг, хліб та книжки та інші потрібні для них речі, щоб вони в доброті та без журби про поживу могли вчитися. І надіюсь, що коли я зістаріюсь і не зможу заробити собі на кусні хліба, вони мене споможуть та нагодують. А з третьої частини вже й сам жую. Як же думаєте, діти, чи не гарно той заробітник говорив, а ще краще робив? Сподобалося це доброму князеві дуже, що чоловік своїх родичів і дітей так милував і шанував. Поставив плугатаря на ноги, подарував йому хату і поле. І так сердечно допоміг, а хлібороб той ще багато літ весело і в гаразді прожив. Доглядай отця свого у старості його і не печаль його, доки живий. Бо отця поважаєш, себе поважаєш, а матір не поважаєш, ганьбу стягаєш. Пам'ятайте, дітоньки, поважайте отця і матір, і довго будете жити на світі, і добре вам буде. Любіть Україну! Шануйте її патріотів, читайте отця Маркіяна Шашкевича.